і почули звуки мопедів, шопедів. І спочатку був перший вибух, потім другий. Ми побачили, де це знаходиться, почали якось колективно збиратися і попрямували до бомбосховища в нашому університеті. Вчорашньої ночі, зараз обстежуємо всі будівлі університету. Ну, насправді критично це дійсно цей гуртожиток номер 4 нашого університету, де проживає достатньо велика кількість переселенців, наших студентів, наших співробітників і родичів, які ми приймали з початку повномасштабного вторгнення. Ти що там? На мене, на коли чуть-чуть. О, я спрятався. Шестой рядок, не пропущується. Прийдеться туди сюди.